Це от друге вже видання, друга збірка казок. От вона вже підписана для нас спеціально автором Олегом Гаврішем. Презентація у нас була 30.07. І ще одна книжечка є. Ну, вона вже підписана безпосередньо в видавництві, якщо я правильно розумію, тому що де зараз сам автор, я не можу сказати. Це військовий. От також така вона підписана. Це, в принципі, вона російською мовою, тому що автор російськомовний, це саме той виняток, про який я казала. От трошки без цензури, тому ненормативна лексика тут є. Сучасні та класичні українські автори, зарубіжна література, майже всі книжки українською. Цю бібліотеку у вільному просторі збирають маріупольці, які переїхали до Дніпра. Книжки, які залишилися в маріупольській бібліотеці, спалили російські окупанти. Та бібліотека, яка у Маріуполі в храмі Святителя Петра Могили, вона називалася бібліотека, громадська бібліотека імені Василя Стуса. Націоналістична література, щось патріотичне, воно було спалене. В принципі, знищене будь-яким шляхом, я не знаю подробиць. А щось таке нейтральне, я так розумію, трошки вцілішало, але така поширюється інформація, що начебто вони знищили все. Вони хочуть там свій культурний простір зробити. Відновити тут це не зовсім реально, насправді. Тут можна зробити щось подібне з нуля, як ми, в принципі, робимо. Тобто тут є книжки такі ж самі видання, які були і там. Звісно, що там були унікальні видання, там були книжки, яким там 100 років, які, в принципі, не повториш. Книжки сюди безкоштовно віддають містяни, також надсилають з усієї країни. Цю посилку Катя забрала сьогодні, вона зі Львова. І для пані Анастасії, нашої меценатки, можна так сказати, однієї з багатьох. Тут у нас повна збірка «Відьмака» в українському перекладі. Так, фантастика ще. Ось така Чарлі Шоколадна фабрика також. Сьогодні тут вже близько 1500 книжок. До вересня хочуть, щоб бібліотека розширилася до 5000, каже Катерина. У нас дуже багато є бійців, які талановиті люди. У нас, в принципі, в армії багато освічених людей, багато, там, я не знаю, докторів наук, кандидатів, письменників, поетів, таких творчих, які видають свої збірки. Це поезія, це проза, усяке таке різне. І люди мають це бачити, мають це читати, хоча б тому, що не всі цивільні повною мірою розуміють, що таке війна. Зараз, звісно, що наш кругозір трошки розширився. Ми вже знаємо, що таке міна протипіхотна, протитанкова і таке інше. Але саме як от всередині війська, саме як от ці от бої, оце все, що таке війна, як для бійця, вони от передають своїм словом. Книжки в резиденції «Літл Маріуполь» можна брати безкоштовно щодня, крім неділі, з 10 до 18. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.